Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Гарні, смачні, корисні пряники. І, звичайно ж, на свята вони найсмачніші. Сьогодні ми вам покажемо шедевр, який зроблений з тіста, з якого виготовляють пряники. Така майстерність, яка не кожному під силу. І до нашої студії ми запросили справжню майстриню, це Олена Зубко, яка виготовила з пряників ось таку класну швейну машинку. Пані Олено, ми раді вас бачити в нашій студії. І дякуємо, що принесли сюди красу таку. І, звісно ж, ми бачили багато чого, але у кожного майстра це свій виріб, своя така родзинка, якою він тільки може наповнюватись. Беріть чай з прохолодної погоди і розкажіть трошки про себе, про те, як же пряники ввійшли у ваше життя. Наверное, совершенно случайно, как бы шерстя интернет, увидела, очень понравилось. Вот это лет 5-6 назад начала этим заниматься, как бы, было интересно, но информации было мало, ну вот интернет был в помощь, но много очень пробовала, придумывала, дорабатывала, вот, как бы, ну, из интереса и для себя. Первый раз, когда я в люди отправила свои пряники, это было дочке в школу на какой-то там праздник. Ну и потом там спрашивали, делаешь ли ты там вот как-то на заказ. И все время там стеснялась, боялась, но родственники просили, поэтому как бы было не так страшно. Олен, ви знаєте, ось цей виріб, він дуже схожий на справжній. І ніколи не здогадаєшся, от хто не знає, що це пряники, що це тісто, що це все тут їстівне, не здогадаєшся, що його хтось зробив і що це не з дерева, наприклад. Тобто сама структура, фактура, все дуже добре підмічено. Скільки ви часу приділяєте для того, щоб зробити ескіз, можливо? Чи от взагалі як відбувається початок вашої роботи? Ну, рождается идея, вот, которая потом навязчивая, которая, когда ты ложишься спать, и ты только об этом и думаешь, вот, как бы, и в голове ты его строишь, делаешь, там, прорабатываешь, потом очень много именно нахожу информации, вот, и, ну, то есть, как бы, именно об этом изделии, ну, вот, я очень много сохранила, там, прочитала про эту машинку, там, нашла всякие, там, рисунки. То есть, вы спочатку машинку разобрали, так? Ну, можно сказать, да, вот, деталировала, ну, оригинал, вот, ну, и потом, вот, как бы, уже соединила. Ця машинка вже раритетна, і їй вже багато років. Але ви відтворили її і зробили повністю їстівною. От я хотіла ближче показати, підняти, можливо, її і подивитися, що тут можна з'їсти, можливо, щось рухається. Тобто, ну, такий виріб дуже хочеться потримати в руках. З'їсти можна все. З'їсти можна все, так? Знімається катушечка. Ага, да, катушка вона не легка, так що... Так, ми пробуємо подивитися ближче. Хочеться вам показати з усіх боків ось цей виріб. Це справжній витвір мистецтва, я вам так скажу. З чого зроблена ось ця тканинка? Це мережа? Да, это, ну, тоже как бы глазурь, только немножко по другому рецепту. Она, ну, все съедобное, пищевое, это все, как бы, там, все съедобное, кроме палочек, которые вот... Які тримають саму, ну, нитку, да, да, з, да, голку, да, так, да, тримають? Все остальное, все съедобно. Ну і подставка, звісно, дерев'яна. Так, тоже. Дерево. Ми бачимо, що ця машинка, ну вона просто, ви собі уявляєте, це пряник. Це насправді, це пряник. Це все можна з'їсти. А вона виглядає, ну такою, як нібито дерево тримаєш у руках. Дивишся, як на справжню річ. Така підстарена вона. Ось. Оця катушечка, ну, ніби здається, що її можна покрутити. Це от тільки катушечка. Ну, ручку можна було зробити крутящуюся, але це вже наступний проєкт. Наступний етап, так? А ми піднімемо зараз з вами ось так. Дивіться, ниточка ця, вона знімається. Ось, будь ласка, ми зняли. І можна надіти знову назад. Так, і зараз продемонструємо, покажемо вам, як це виглядає. І з'їсти можна теж ниточки. Її можна зняти і з'їсти, собственно. Можна і не повертати. Ну, просто неймовірно. Тут є іще і оздоблення. І ми бачимо, що тут так багато деталей,
ось маленькі навіть на дереві маленькі виямки. Тобто це справді так, як було, якщо, наприклад, хтось би не знав, що вона їстівна, то ніхто би не здогадався, що саме тут представлено. Тут ми бачимо, що тут відкривається, мабуть, кришечка, так, тут повинен бути ключик, так, да. І все це можна побачити. Ну, просто чудово, просто неймовірно. Ну, і розкажіть, це шоколад, оцей коричневий? Ні, це ну, теж, як би, одна із масті, ну, не, навіть не мастіка, а одна різновидність глазурі, як би, венгерська глазурь. Угу. Вот. Тобто, вона немножко відрізняється від звичайної глазурі, ну... Угу. Глазур тут, так, все це з пряників, і да. Сама основа машинки, вона теж з пряників. Прянична, все прянична, пряники. Да, пряник, угу. Глазур і... А ви робили макет якийсь, так? Ви все це відпрацьовували. Як так ви рівнесенько могли прикрасити? Годы тренировки, скажем так. Ну, как бы что-то там меняла, что-то добавляла. Вот, я, есть у меня такой грешок, люблю, когда все, ну, точно. То есть искала рисунок там, вот, доводила там, что-то там убирала, добавляла, ну... Ну, неймовірно. Просто, пані Олено, це такий виріб, ну, можна сказати, браво. Тільки так майстри можуть показати те, що вони вміють робити. Тільки за допомогою таких робіт, які потім викликають захоплення. Які ще у вас роботи є в такому напрямку, що можна було б сказати, що це шедевр справжній? Ну, как-то я не привыкла это все шедевром называть. То есть, не любите хвалитися, ну... але ні, звичайно, ми зараз не до цього. Ми просто говоримо про те, що є майстри, які вміють, які знають. От ви все це робите. Окрім машинки, що ще ви такого зробили? Ну, это были там разные объемные яйца в петриковской росписи, а вот там... какие-то повторы картин. Ничего там, себе. Да. Я знаю, что вы повторювали и відомі роботи из пряників, и можно было побачити таку чудову дівчинку, яка на роботах Габчинської зараз зображена. І дуже люблять, дуже полюбляють. Це ручна робота, це не просто перемальовка, чи, знаєте, як зараз дуже модно друкувати. Ви все це робите вручну. Да, это была ручная работа, и ну, мне нравится. И ну, вообще роспись, она как бы успокаивает. Это как психотерапия для меня. Вот как-то взять какую-то сложную работу. Это меня мои подруги к сложным работам приучили, когда я только начинала, боялась. Они мне сразу что-нибудь очень сложненькое давали. Мне было ужасно страшно, но очень интересно. И вот теперь как бы ну, вот, без сложных работ даже скучновато. Уже не можете, только да. Складні треба давати. Какие секреты виготовлення таких робіт? Тому що вони повинні стояти. І я думаю, що навряд чи хтось одразу захоче з'їсти, тому що ну, вона така гарна, хочеться подивитись, помилуватись. Ну, взрослые как бы быстро не едят, но дети зачастую не ждут, они немножко полюбуются и едят. Секрет как бы немножко в другом рецепте теста, то есть как бы он должен быть немножко жестче, но как бы это на вкус не особо влияет. Немножко жестче, ну вот и все. Угу. Чим доводиться прикрашати? Ось, наприклад, у вас є у вашому арсеналі якийсь набір продуктів. Чи часто таке буває, що ну, не вистачає чогось для прикраси, наприклад? Буває, ну, фантазія спасає. Тобто, як би, завжди це глазурь в основному. Ну, і якісь вот, магазини кондитерські зараз у нас дуже розпространені. Тобто, завжди можна щось докупити. Наші супермаркети, тобто, можна завжди щось пристроїти. Тобто, навіть там ту ж новогодню, ну, не новогодню, посипку, яка йде для пасок у нас зачастую, теж використовується на пряниках, і мастика, і глазурь. Ну, у мене в ход йде все. Чи багато ви тримаєте продуктів вдома? Ну, сейчас не особо, потому что, ну, сейчас уже все-таки это все есть в доступности, вот. Ну, хотя запасаюсь коробками, пудрой, особенно пудрой. Пудра повинна бути завжди, так? А у таких справжніх майстрів є дуже багато інструментів. Да,
это да. У меня очень много формочек, которые я собираю, коплю, коплю. Они нас уже потихонечку начинают выселять, вот, потому что их все больше и больше. Вот про печать вы спрашивали, то есть как бы тоже муж сделал подарок. Все-таки, ну, принтер пищевой, но он, конечно, понятное дело, не заменяет ручную роспись, но имеет какие-то преимущества. И вот я уже там придумала тоже сложную работу. Будете використовувати? Да, будет, ну, как бы не, он будет не полностью заменит меня, но поможет. То есть, как бы, у меня уже... А як ви працюєте? У вас перед вами малюнок, так? І ви дивитесь на нього, повторюєте, чи як? Довгий процес, то есть как бы и распечатываю, и вырезаю, и распечаток много, то есть как бы и в цветном варианте, и в черно-белом. А вы задоволені своєю роботою одразу, чи от ви доточуєте до того періоду і до того часу, коли можете сказати, ну все, все, все вже тут вийшло, класно, я задоволена? Редко задоволена. То есть как бы всегда, всегда мне что-то вот кажется, можно было лучше. Ну, присутствует у меня такое. То есть всегда вот где-то, ну, я уже стараюсь никому об этом не говорить, потому что вот мне там и вот там не так, и так не так, но... А как вы думаете, будет такая работа, якою вы будете полностью задоволены? Ну, надеюсь. Ну, просто нет предела совершенства, поэтому всегда кажется, что вот, ну, можно было лучше. Или вот у кого-то прям вот идеально, ну, а вот у тебя еще чуть-чуть можно постараться. На кого-то дивитесь? Рівняєтесь? Ну, очень много, да, очень много мастеров, которые, да, которые... Це майстри, які в якихось країнах, так, знаходяться, живуть в інших, чи є українські? Уже, і у нас очень много мастеров, которые достигли какого-то уровня, и Европа, Америка, то есть как бы, ну, везде сейчас позволяет интернет. Вы можете с ними спілкуватися, да, так? Да, можно общаться. Чи відчуваєте конкуренцію, чи ні? Ну, конкуренция, она только помогает, то есть ты хочешь сделать лучше, то есть как бы, ну, я, многие спрашивают, чувствуешь, боишься? Ну, всегда ты можешь занять свою нишу и она тебя подстегивает. То есть как только ты начинаешь засиживаться, тебя споднизу уже подгоняют те, кто вот немножко был там позже, встал на эту стезю, и они тебя немножечко там в спину подпихивают, не дают засидеться. Ну, так. Ну, я люблю. А, звичайно, без любові нічого не вийде. І те, що ви робите, це треба, щоб горіло. Щоб так хотілося, щоб ви брали все це до рук і одразу втілювали у життя. Ви казали, що будете працювати над якоюсь грандіозною роботою. Чи можете ви сказати, чи це поки що секрет? Ні, не секрет. У мене вже давно в мечтах. Хочу зробити малахітову шкатулку. А щоб вона відкривалась? Ну, так. Це, в принципі, теж могла відкриватися і можна було наповнити. Шкатулки у мене вже були. Діла для великої кондитерської компанії, яку відправляли в сусіднє государство компаньйонам. От вони наповняли своєю продукцією. Вона була дуже велика, з картиною теж, з природою, с васильками, с аистами, как бы... Это вы вручную все работали? Да, это все делала вручную, и стеночки у нее были как побеленная хатка, вот, то есть как бы, ну, такой был замысел. В шкатулке у меня уже были не одна, и домики, ну, там 3D, но вот эту хочу сделать такую... Тоже старина, камінь, ну от. Ну, похвалитись, так? Принесете, можливо, ми подивимося обов'язково, тому що ми дуже любимо збирати отакі шедеври в нашій студії, хоча ви не любите, щоб так їх називали, але справді це витвори мистецтва, це люди, які працюють саме за покликанням. І просто так вони вже не зможуть зробити. Треба, щоб це йшло зсередини, це обов'язково. Який принцип вашої роботи? От перед чим ви ніколи не зупинитесь і до чого будете йти вперед, вперед і далі, і далі? Ну, вдохновення і, ну, мене наповняє, то есть, как бы, вот это для души, это не, даже не работа, это, ну, это для души, то есть, как бы, я вдохновляюсь работами и этой работой, и, ну, хочется большего, хочется интересней, вот, ну. Хто є вашим критиком? Хто дивиться на ваші роботи вперше і кому ви довіряєте?
Ну, вся семья, конечно, и дочь, которой 12 лет, она уже со мной там что-то делает, то есть есть какие-то работы, которые она, то есть она делает их в цвете, а я их уже там в пряник переношу, вот. Ну и она уже тоже начинает потихонечку делать, у нее, конечно, свое видение, но она критик, ну, и муж, и сыновья, то есть как бы папа тоже у меня... Рисовал, учил меня все время, там, когда-то в детстве, вот, ну, я прислушиваюсь. Тато художник? Был художником-оформителем, ювелиром, часовщиком, то есть, как бы, вот, ну... А вы, мабуть, пішли таки все одно у бік творчості, тому що це все такі задатки, які формуються в дитинстві, і можна їх втілити потім у дорослому житті. Окрім такої роботи, є у вас основна? Да, я работала руководителем кружка, сейчас как бы у меня тоже свои кружки, кружок «Поняночка», ко мне приходят девчонки, мы занимаемся рукоделием, опять же, вот, и пряничные мастер-классы, и мы с ними рисуем, и петриковскую роспись, и, ну, очень много всего с рукоделием. Багато чего творчего вони можуть, вміють робити, так? Дівчатка зараз, от як вони повинні налаштовуватись на сучасне життя? І чи обов'язково вміти пекти, наприклад, готувати? Адже все можна купити зараз у нашому житті. Ну, я своїх поняночок учу тому, що їм це все пригодиться, і, ну, їм воно допоможе навіть просто в наше таке швидке время немножко розслабитися. Учу, что нужно. Учу, чтобы они горели, вот передаю им свой огонек любви вот этого всего творчества. Надеюсь, поселила. Я думаю, так все и будет, потому что вы отдаете тепло. И если каждая девчонка его примет, то в ней будут выходить чудові роботи. Отож, Олена Зубко была сегодня в нашей студии, такая майстриня, яка виготовляє пряники, але ми побачили, що пряники непрості. Дуже дякуємо вам, що принесли до нашої студії, показали цю красу, показали чудове виконання і отак показали з любов'ю, з великою. Я сподіваюся, що ваші роботи, вони принесуть людям радість, посмішку, захоплення і багато хто, можливо, захоче повторити, а хтось просто порадіє. І це теж буде приносити таку... зимову радість, яка повинна бути обов'язково на свята. Отож, будемо раді бачити вас ще у нашій студії. Спасибо, а ми зустрінемось за декілька хвилин.